вітання. Це четверта тема дня, і в студії для вас працюю я, Іванка Федів. Громадський транспорт Львова. Яких змін чекати? Про це говоримо у темі дня сьогодні. Маємо прямий ефір. Телефон прямого ефіру 298-71-91. Зрештою, ви бачите його на екрані. Також у нас пряма трансляція у соціальній мережі Facebook на сторінці UA Львів, де ви теж можете під трансляцією писати свої запитання нашим гостям. Також у нас сьогодні телеміст із колегами із Миколаєва, де мій колега Федір Бондар теж матиме запитання до моїх гостей. Я ж матиму до його, тож у середині програми ми вийдемо із ними на зв'язок. Тож у мене у студії сьогодні поруч зі мною Олег Партика, виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Львівської міської ради. Вітаю вас. Добре. Та Іван Велійка, голова асоціації перевізників Львівщини. Тож, перше питання розпочнемо з того, що монетизація, так, пільг за проїзд. Про неї багато говорять, так, нею цікавляться, чи все ж буде вона. Адже у міському бюджеті на одній сесії було виділено 200 мільйонів, а для того, щоб у місті була ця монетизація, потрібно 300. Чи буде принаймні часткова? Ну, дивіться, є два варіанти. Це або монетизація, або так, як ми постійно працюємо, це виділення коштів, субвенцій для перевізників за перевезення пільгових категорій громадян. В цьому році ми так працювали, і також наступний рік закладені в бюджеті кошти на відшкодування втрат перевізників за перевезення пільгових категорій громадян. Тут очевидно, що у 2019 році монетизації пільг на транспорт не буде. Пане Іване, які у вас думки стосовно монетизації? Що питання монетизації є достатньо серйозне питання, і перевізники як Львова, так всієї Львівщини, та не помилюся, коли сказав всієї України, двома руками виступають за це, щоб все-таки питання перевезення пільгових категорій вирішити за рахунок монетизації їхніх пільг, тому що це зніме дуже багато питань. Але, на жаль, на даний момент, на даний час ми можемо запити це холодною водою, тому що це все скинено на органи місцевого самоврядування, а органи місцевого самоврядування не мають достатньої кількості коштів у своїх місцевих бюджетах, щоб забезпечити цей процес монетизації транспортних пільг. Це ми продовжимо, то все ж маємо дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка. Зі Львова Богдан. Так. Хочу, значить, таке питання до товаришів шановних. Вони є законопослушні громадяни України і знають закони України. Вони повинні знати, що є такий закон Верховної Ради, який дає пільги для перевезення пенсіонерів і інвалідів безкоштовно. І цей закон ніхто ще не відмінив. А вони там хтось мудро розповідає до лукаво, хочуть якісь монетизації. То всього ніхто ще вам не дозволяв робити. І чому ви до того відносите як до людей, як до бидла? Дякуємо вам. Можу відповісти на запитання. Перше за все, що закону, який би регламентував пільгові перевезення цієї категорії, яка була названа, немає. Це регламентування пільгових перевезень здійснювалося за рахунок постанови Кабінету міністрів від 1993 року номер 354. На жаль, ця постанова на сьогоднішній день, вона не має юридичної сили, так як вона не відповідає Конституції України, яка була прийнята за 1996 році, і не відповідає закону про державні соціальні гарантії, державні соціальні стандарти, який був прийнятий у 2000 році, які визначають, що транспортні пільги визначаються виключно законами України, і будь-яка інша постанова чи інший підзаконний акт не може регламентувати ці пільги. Тому, перш за все, це питання треба регулювати на рівні дійсно Верховної Ради. Підняття тарифу за проїзд, так? Чи буде, чи варто його очікувати із нового року, із 2019? Ну, власне, як ви знаєте, навколо цієї підняття тарифу дуже багато різних перипетій. Перевізники подали свої розрахунки до Львівської міської ради, вони були опрацьовані. Були ультиматуми від перевізників, якщо не буде керування чи підняття тарифу, буде зупинений рух транспорту, вечірній час, зокрема. Були громадські слухання, громадські консультації. Тобто ми бачимо, що дійсно тариф десь потрібно коригувати, так, оскільки зростає заробітна плата, мастильні матеріали, паливо, інші чинники кислого тарифу. Тому я думаю, що з нового року ми до цього питання вернемося і будемо його далі опрацьовувати.
Пане Іване, на що? Перш за все, я би хотів поправити пана Олега, тому що я дуже прикро чути, коли чиновники міської влади чи обласної говорять про те, що перевізники ставлять ультиматуми. Ніхто ніяких ультиматумів нікому не ставить. Ультиматуми ставили в Тернополі, ультиматуми ставили в Черкасах, ультиматуми ставили в Херсоні. У Львові ультиматумів ніхто не ставив. У Львові перевізники, як законопослушні громадяни, розуміючи соціальну важливість перевезення, здійснюють перевезення до сьогоднішнього дня по тарифу, який був затверджений в грудні минулого року. І на сьогоднішній день абсолютно не відповідає тим економічним складникам, які його формують. На сьогоднішній день, ми вже про це говорили, тариф на сьогодні повинен бути не нижче 8 гривень. Ми маємо ще дзвіночок. Доброго вечора. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка. Тетяна зі Львова. Так. Я хочу запитати, які групи інвалідів мають право їздити на в транспорті? Які групи людей із інвалідністю мають право їздити безкоштовно у громадському транспорті? Громадський транспорт є міський громадський транспорт, є обласний громадський транспорт, тобто є автобуси, які здійснюють перевезення в міському режимі і які перевозять пасажирів в приміському і міжміському сполученні. У міському транспорті на сьогоднішній день всі 26 категорій, які передбачені законами України, яким право це надано згідно законів України, користуються пільгами, їх ніхто не обмежує в міському транспорті. На міжміському транспорті з 1 січня вступає в силу новий підписаний меморандум сьогодні. Будуть користуватися пільгами 5 категорій пасажирів, які передбачені меморандумом. На приміських маршрутах і внутрірайонних маршрутах у тих районах, де органи місцевої влади виділять кошти для перевезення пільгових пасажирів і пишуть відповідні договори з перевізниками, будуть користуватися пільгами всі категорії, яким це право надано законом. І в ті райони, які не підпишуть договорів на відшкодування і не виділять кошти, перевезення будуть здійснюватися відповідно до підписаного сьогодні меморандуму. Кілька слів про сьогоднішній меморандум. Його підписали сьогодні і у ньому йшлося не лише про так, про 5 пільгових категорій. Про що ще йшлося у цьому меморандумі? Що ще він дає транспортній схемі Львова-Львівщини? Виключно питання стосується якраз організації пільгових перевезень у Львівській області. Більше ніяких навантажень цей меморандум не несе. Тобто, згідно цього меморандуму, перевізники зобов'язалися перевозити безкоштовно учасників бойових дій, учасників добровольців бойових дій, інвалідів внаслідок війни, членів сімей загиблих внаслідок війни і інвалідів першої групи позору зі супроводжуючою особою. Це є доброволі перевізників, і на це все буде здійснюватися без жодних вимог зі сторони автотранспортних підприємств щодо компенсації за перевезення цих категорій, а це не багато, не мало, 50 мільйонів в рік. Також, якщо хотів би додати по пільговиках, всі категорії пільговиків користуються безоплатним проїздом в громадському транспорті, які обслуговує комунальна ТП і Львівавтотранс, і крім цього і в приватних, і в комунальних також діють пільні для учнів зальних шкіл, це в автобусах, крім літніх канікул, в електротрансі, це круглий рік. Перевезення школярів, так? Так. Транспорті, зокрема у маршрутках. Чи має право водії відмовитись вести велику кількість школярів водночас? Є одне правило, що школяр, який заходить в громадський транспорт, зобов'язаний мати учнівський квиток, пред'явити його водію. Якщо заходить школяр чи псевдошколяр і не має цього квитка, водій може йому відмовити в пільговому перевезенні. Перейдемо до електротранспорту міста. Олеже, скільки зараз берлінських трамваїв курсує Львовом? Вже курсує 13 трамваїв. Як ви знаєте, поставлено було всього 30. Зараз курсує справно 13. Далі проводяться роботи по заміні колісних пар візків. До кінця року ще планується один трамвай додатково випустити. І решта трамваїв буде поступово пускатися вже у 2019 році.
Де зараз перебувають ці трамваї і у чому належному вони стані? Трамваї всі перебувають на території комунального підприємства «Ліототранс». Частина їх на депо на вулиці Промисловій, частина на вулиці Городоцькій, депо, де проводяться власне роботи з заміни візків. Трамваї всі технічно справні, тому сподіваємося, що найближчим часом вже всі вийдуть, і мешканці будуть задоволені, і як покращення якості перевезення, зокрема, в трамвайному сполученні. Питання електронного квитка, так, ми неодноразово обговорювали у цій студії впродовж року, що минає. Коли можна сподіватися, що електронний квиток з'явиться у маршрутках? Я думаю, це питання в першу чергу не до мене, як до представника автотранспортних підприємств. Це питання до влади, тому що електронний квиток впроваджує влада. А я ще раз черговий раз заявляю, що ініціатором впровадження електронного квитка виступили саме приватні перевізники. І на сьогоднішній день ми очікуємо з нетерпінням, коли цей електронний квиток буде впроваджено і почне діяти. У нас на зв'язку підказує мені режисер, колега з Миколаєва, мій колега Федір Бондар. Тож, доброго вечора, Федір. Зараз спробуємо також і, щоб нас почули, може трошки згодом. Добре, вас чуємо, Федір? Ми вас чуємо. Доброго вечора, Іванко. Тож, перш за все... Будь ласка, Іванко, хто у вас в студії? Скажіть нам. Федір, у нас у студії поруч зі мною Олег Партуйко. Це виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Львова. Та Іван Велійка, голова Асоціації перевізників Львівщини. Зазначу для глядачів, що у нас коротенька затримка звуку, оскільки ми подаємо сигнал до Миколаєва, так щоб з розумінням поставилися до цієї ситуації. Дякую. У нас в студії координатор програми розвитку сталої міської мобільності міста Миколаєва Денис Моляка. Тож, перше запитання до вашого гостя, до пана Дениса. Яка ситуація у Миколаєві з пільгами на проїзд? Дякую за запитання. В місті Миколаєві ситуація дуже складна. В нас управління транспорту майже щоденно отримує скарги про те, що приватні перевізники відмовляються провозити пільгові категорії населення, виникають конфлікти, вони виникають майже щоденно. І це вже така системна проблема, яка тільки погіршується і не вирішується дуже багато років. І насправді все через те, що місто має змінити правила гри. Хоча в нас є один перевізник, який провозить пільгові категорії населення і отримує за цю роботу компенсацію з бюджету міста. В нього є рухомий склад великої міськості, але, на жаль, це лише один перевізник. І всіх перевізників, поки не буде впроваджено електронний квиток, дуже складно перевести на інші правила гри, на іншу систему взагалі роботи. Тому що громадський транспорт в Миколаєві передбачає, мабуть, як у Львові, збір виручки водіями, і це і є системна така проблема. Денисе, ще одне питання. Чи вже проводився у Миколаєві конкурс для перевізників згідно постанови 1081? Ні, ще конкурс не проводився. В нас конкурс проводився декілька років тому, і новий конкурс ще не проводився. Федір, чи є у вас запитання до гостей, які у мене у студії? Так, звісно, я не дуже добре володію ситуацією у Львові. Я на початку нашої програми про ситуацію в Миколаєві озвучив одну з найбільших проблем, те, що більшість рухомого складу у нас – це мікроавтобуси, маленькі, дуже багато з них у
технічно в дуже поганому стані, і проблема придбання містом або приватними перевізниками автобусів середньої, хоча б, або великої місткості, не вирішується дуже-дуже багато років. Як із цим у Львові, якщо це є проблемою, як ви її вирішуєте? Дякую за запитання. Дякую, по черзі, напевно. Дякую за питання. У місті Львові ситуація трішки, напевно, краща з великобритним транспортом, оскільки ми вже мали до цього року декілька, ну, десятки автобусів, які обслуговують комунальне АТП великогабаритні. В цьому році ми придбали 100 автобусів МАЗ великогабаритних і також 50 автобусів «Електрон». Крім того, в нас є в комунальному підприємстві ще 65 електронів, які були придбані швидше. Також нові «Атамани», «Чази». Також приватний перевізник в 16-му році, якщо помиляюсь, закупив теж 8 автобусів нових з низьким рівнем підлоги задньої площадки. Також ми питання конкурсу в цьому році провели. І, власне, як казала ведуча, в новій постанові 10.1 зі змінами вже передбачено умови конкурсу і договору, оновлення рухомого складу до кінця 2019 року на 35%, починаючи з 2020 на 50%. Тому всі перевізники зобов'язані за домов договору, конкурс, оновити рухомий склад. Це така була і позиція наша міська. В подальшому також ми плануємо наступному році закупити ще 100 автобусів низькопідлогових. Тому ми працюємо на покращенні якості сервісу обслуговування мешканців Львова в галузі транспортних перевезень. Так, Федір, чи чуєте ви нас? Чи маєте ще запитання? Ну, він же навіть не почув. Якщо можна, ще одне запитання, постараюсь стисло. Говорячи, знову ж таки, про рухомий склад і про автобуси великої місткості здебільшого. Свого часу і Миколаїв, і Львів постраждали від однієї сім'ї, від братів Чуркіних. Один з них почав, так би мовити, керувати на нашому суднобудівному заводі Чорноморському, інший – на львівському автобусному. Як сьогодні працює львівський автобусний завод, які обсяги? Тому що, коли йдеться про закупівлю автобусів, навіть для Миколаєва, чомусь розглядає це варіант білоруський, можливо, з Європи, в тому числі ті, що були в використанні автобуси. А як з нашим виробником справи? Дякуємо за запитання. Так, ну, на сьогоднішній день ми можемо констатувати неприємний факт, що флагман автобусобудування, львівський автобусний завод, на сьогоднішній день практично не працює. Це на сьогодні у Львові є інший виробник автобусної техніки, це «Електронмаш», який випускає автобуси великої вмістимості, який випускає тролейбуси і сьогодні активно працює над впровадженням виробництво, серійне виробництво електробусів. Але, на жаль, потужності цього заводу не дозволяють задовільнити потреби навіть міста Львова в нових автобусів, тому міська влада прийняла рішення і в цього року було закуплено, крім електронів, які випускає наш львівський автобусовиробник, 100 МАЗів в Мінського автобусного заводу. Дякуємо вам за відповідь. Дякуємо колегам із Миколаєва за спілкування. І продовжуємо нашу розмову про громадський транспорт Львова і яких змін чекати. Тож, продовжуємо нашу розмову. Так, впродовж теми великих, великогабаритних автобусів, ситуація із мешканцями Рудно, які відмовилися від автобуса номер 28, великогабаритного, так, оскільки він курсуватиме через зимну воду. Чи знаєте ви цю ситуацію, чи вели ви діалоги з мешканцями? Чому вони мотивуються? Чи можна змінити цей маршрут? Якщо можна, відповім. Вчора відбувалися громадські слухання в самому Рудну. Я, на великий жаль, не міг на них бути, але знаю, що чіткої позиції ще немає. Сьогодні спілкувався з головою селищної ради Рудну. Десь на днях буде чітка вже позиція. Чи вийде маршрут цією дорогою, якою пропонується, чи цією дорогою, яка була, яку зремонтує. Тобто це є питання часу. Думаю, це питання ми врегулюємо, вирішимо. На сьогодні курсує там справно 18 машин, ЧАЗів, тому мешканці Рудно практично забезпечать транспортом. Далі у нас є пріоритетність. До кінця року поїдуть великі автобуси вже на 45-му маршруті, далі згодом на інших маршрутах комунального ТП. Якщо говорити про так, впродовж питання, яке колеги з Миколаєва ставили,
автобуси для транспорту для маломобільних людей. Так? Згідно з цією постановою, про яку ми вже згадували, це постанова 1081, повинен оновитися не лише там рухомий склад, але повинен оновитися транспорт для людей із малою мобільністю. Чи виділено кошти на закупівлю цього транспорту і скільки планується закупити цього транспорту? Власне, всі автобуси, які закуповуються, так, вони є вже предназначені для людей з межами фізичної можливості. Тобто всі низькопідлові автобуси є вже призначені для перевезення осіб з інвалідністю. Є проблема одна, що в нас автобуси для перевезення маломобільних груп населення закупляють, а інфраструктури для того, щоб ефективно, якісно користуватися послугами цих автобусів, не роблять. Оце є основна проблема. Це має йти паралельно і не може бути. Тому що ви розумієте, якщо автобус, навіть він низькопідлоговий і немає відповідного і платформи, де людина може на інвалідному візку спокійно заїхати в автобус, а буде чекати, поки шофер вийде з автобуса, відкине пандус, а потім назад його поставить. Це ненормальне явище. Тому треба безумовно і над цим питанням думати, тому що ми все-таки живемо в 21 столітті, і ми знаємо, рухаємося до Європи, і ми знаємо, що в Європі цьому питанню приділяють дуже велике значення. Я не погоджуюся з Іваном Богдановичем, тому що автобуси низькопідлові є на подушках, які опускаються, один бік опускає до бордюра, і також, як знаєш, є пандус. Тому, але крім того, над цим питанням працюють структури, перекрасуються вулиць, це речі передбачається, це пониження пішохідні переходи, як ви бачили, вже є в нас в місті, і також і зупинки теж десь і підняті вже на певних зупинках. Пане Іване, кімнати відпочинку для водіїв, туалетні кімнати, місця обладнані для цього, чи якось це питання піднімається, чи воно рухається вперед? Це питання піднімається постійно, починаючи з 1997 року. Воно не має абсолютно ніякого руху допереду. Це є безпосереднє завдання організатора перевезень, замовника перевезень, обладнати кінцеві зупинки, обладнати відповідними туалетами, відповідними кімнатами і так далі. Це не є завдання автотранспортного підприємства. Завдання автотранспортного підприємства – перевозити людей, виконувати графіки, надавати відповідної якості послуг. Чи скаржаться на це перевізники? Тобто, чи бракує їм таких місць для відпочинку? Ви знаєте, на сьогоднішній день у нас перевізники вже ні на що не скаржаться. Тобто, все у них так добре? Все так погано. Ну, я вам скажу більше про вбирання на кінцевих зупинках. Є на багатьох кінцевих зупинках вбиральні, але попри це водій, чи йому ліньки йде цей туалет, чи ні, але вони всі свою ножу справляють, в них бачимо під колесо. Так? Неодноразово було з депутатами, власне, навіть на кінцевій на Левандівці. Є хороший обладнаний туалет, але все-таки далі водії ігнорують. Чому, не знаємо. Автостанція у місті Львові, так? Вже ще 2 роки тому так, був інвестиційний конкурс на обладнання цих автостанцій. Так, це Шевченко, Городоцька, Зелена, Личаківська. Чому їх ще досі не обладнали? Ну, то ви сказати по інвестиційному конкурсу, але автостанції в місті Львові є вже фактично певні проведені відповідність. Це є автостанція номер 2, це є Стрийський автовокзал, це є Двірцева. Також було інвестовано кошти в автостанцію на вулиці Петлюри. Є тимчасова станція Західна, наскільки мені відомо, вона теж буде там на тому самому місці розширюватися, якщо, можливо, на Іван Богданович поправить. Тобто власники працюють над тим, щоб покращити якість і комфорт мешканців, це і видно. І поступово це питання покращується і врегульовується. Пане Іване, чи маєте ви щось додати стосовно автостанції? Я тут цілком погоджуюся з паном Олегом. Місто у цьому напрямку працює. Чому не відбулися конкурси, чому не прийшли інвестори? Це питання вже інше. Я думаю, що місто все-таки буде повторювати проведення конкурсів якраз на ті автостанції, в тих районах, які ви назвали. Це вулиця Шевченка, це вулиця Личаківська і вулиця Зелена.
Тобто все ж таки можна рано чи пізно сподіватися на... Безумовно. Ми розуміємо, що транспортна інфраструктура, вона не може відрізнятися в одній країні так, в іншій так. Є чіткі правила, згідно яких основним місцем формування пасажиропотоку є автобусні станції, особливо для міжміських, міжобласних і приміських маршрутів. А вже між автобусними станціями по місті Львові має працювати міський транспорт і доставляти людей в місті Львові до того місця, де їм потрібно в місті Львові. Немає ніде такого в світі, щоб автобуси приміські, міжміські, міжобласні курсували по вулицях міста Львова і їздили через центр міста. Останнє питання, часу маємо мало, так прошу коротко. Як їздитиме громадський транспорт у святковий період? Значить, з 31 на 1 число будуть курсувати нічні трамвайні маршрути номер 3, 6 та 8. Також будуть курсувати в звичному режимі нічні автобусні маршрути. 1 числа транспорт буде курсувати згідно графіку вихідного дня, але до 10 ранку трошки буде збільшений інтервал, оскільки люди ще так не будуть жваво виходити на двір, тому з 10 години вже буде звичний інтервал. До 10-ї трошки розтягнутий. Дякую вам за розмову. Нагадую, що це була тема дня. О 20:40 зустрічатиме колегу Марту Янко з новинами. Ми ж побачимось з вами завтра у проєкті «Звіти наживо». Тож, до зустрічі.